Спорто-мото-жарти. Казочка про чина, що стрибав з трампліна. Десь жив собі дивак один, не показний нічим. У спорті він 15 літ був чином керівним. Весь час він лижників навчав, давав їм вказівки, як їм на лижах слід ходить і як тримати палки. Хто б із трампліна не стрибав, він говорив: не те, не так на лижах стоїте, не так ви летите. І заявив один спортсмен: ви не бурчіть, як дід. На лижі станьте і покажіть, як нам стрибати слід. І чин той виліз на трамплін і полетів, як птах. Знайшли його на третій день. Гойдався на дротах. Півлижі, палку і черевик за містом бачив хтось. Але штанів його знайти. Спортсмен. Розмовляв онук маленький з дідусем Семеном. А я знаю, ви були спортсменом. Та від кого ж ти дізнався? Від бабусі, діду. Я підслухав, як бабуся казала сусіду, що ви такі швидкі були, хоч надінь вуздечку. Швидкий жених. Молодий мотоцикліст мчить, як вихор через міст, гуркотить мотоциклет, як старе корито, а назустріч старшина: «Стій!» – кричить сердито. «Ви куди так летите? Спішите в могилу?» «Ні, до захсу я везу мотю свою милу». «Що?» – питає старшина. «Я не бачу мотю». Пробний виїзд. Купив батько мотоцикла, хорошу машину. Вмостився на сидінні. «Сідай ззаду, сину, доки, каже, навчимося, як слід управляти, поїздимо потихеньку дома кругом хати». Мотор димом попихкує, пасажирів носить. Голова вже макітриться, синок плаче: «Досить, бідний батько залізяки, то цю, то ту смика, як машину зупинити, от де заковика». Стрибає синку на... Як Микита став боксером. Прийшов наказ директору м'ясокомбінату: «Ви повинні спортроботу ширше розгортати, щоб у цій справі подолати давнє відставання. Найсильнішого боксера вишліть на змагання». Сів, задумався директор, справи складнуваті. Звідкіля ж того боксера взяти на комбінаті? І звернувся до м'ясоруба, силача Микити, що вмів одним ударом бугая убити: «Виручай мене, Микито, візьмеш рукавиці і поїдеш на змагання з боксу до столиці». «Побоксуємо», – Микита мовив без вагання, і в столиці через тиждень вийшов на змагання. Гонг ударив, супротивник кинувся до Микити і відразу ж примудрився в зуби зацідити. А Микита з пересердя раз його як свиснув. Полетів він за канати, лиш ногами блиснув. Вибіг лікар до боксера, розтирання робить, щось у ніздрі заливає, чимось груди кропить. А м'ясник по рингу скаче та як крикне з дуру: «Що ти тягнеш, доки...» Силач. Перукар Панаса підстригає і бриє. «Ножі шия, каже, усім шиям шия». А Панас радіє: «Добру шию маю, бо щодня тренуюсь, гирю піднімаю». Перукар скривився: «Краще вже мовчити». Заочна наука. Знаєш, друже, в мене є дівчина-сусідка, літ не більше 20, а сама, мов, квітка, просить: «Плавати навчіть, ви ж моряк колишній. Ну, а я у цих ділах тренер нікудишній. Як учити, поясни просто і зрозуміло». Тренер весело сказав: «Це не хитре діло. Ти візьми її за стан і за праву руку, та й показуй, як гребти, викладай науку». «Ну, як так, – сказав моряк, – то візьмусь до діла. І моя дружина теж плавать захотіла. Їй під 40. З нею теж треба так же точно». Тренер мовив: «Ні, таких краще вчить заочно. На глибоке заведи, й будь здорова, киця!»
Нинішня молодь. У годину вечорову тиху та прекрасну дві бабусі розмовляють про молодь сучасну. Нині молодь, перша каже, квола й дрібнувата. І хлоп'ят високих мало, і низькі дівчата. А колись же виростали і дівки високі, і хлоп'ята, як орлята, у плечах широкі. Друга ручкою махнула. Та й чудні ж ви, мила, звідки нині в молодого візьметься та сила? Та хіба ж воно вгору пожене фігуру, як щодня гасає, біга, робить фізкультуру? Всякі кроси там, да бокси, та змагання різні, та драбини аж до стелі, та коржі залізні. Як посмикає ті гирі, боксом як поб'ється, то й життя йому немилим і гірким здається. А як ляпнеться з колоди чи впаде з кобили, свистун. Чого у тебе такі губи товсті та червоні? Це я свистів позавчора. Де? На стадіоні. Як заклав чотири пальці, як дав, як натис. Болільник. Ой, ховають болільника, а це вам не жарт. Десь на матчі на футбольнім оглушив інфаркт. Сонце сяє, квітнуть квіти, золота пора. Матч по радіо транслюють, йде футбольна гра. Раптом мертвий віко скинув, у труні встає та й питає, хто там грає, хто кому дає. І сказав йому товариш, відігнавши мух, нашим знову наклепали. Спортивна фігура. Повні, пишні та розкішні, чорні, наче в сажі, дами в темних окулярах ніжаться на пляжі. Товща каже, і чого так футболістів славлять? Особливо тих, що в гетрах на воротях ставлять. Якби мені дозволили грати у футбола, то я б не пропустила ні одного гола. Дама тонша пудрить носа віхтиком і звати. Ви з фігурою своєю не могли б стрибати. Фе, стрибати. Товща мовить, то пуста робота. Я б фігу... Хулахуп. Як став розростатись живіт у Тимошки, купив обруча він, щоб схуднути трошки. 3 дні покрутив і сказав собі Корито. У далекому районі, це фактичні дані, саморобним мотоциклом каталися п'яні. На крутому повороті, де живе Параска, відірвалась від машини з гуркотом коляска. Тин пробила дерев'яний, гарбузи пом'яла, докотилася до саду і біля груші стала. П'яний вилетів з коляски і повис на груші. З хати вибігла Параска, хап його за уші. «А, соколику, попався?» – крикнула сердито. «Вдень припхав!» Дир-дир-дир. Дир-дир-дир. Привіт, дружок. Не боїшся тряски? Мотоциклом покатаю. Заліз до коляски. Покатались, зупинились. Дружок дружка смика. Посміхнись. Чого у тебе кисла така пика? Той зігнувся, спину чуха. А ну тебе к трясці. Оптиміст. Пише Савка із лікарні жінці своїй варці. Я листа цього диктую нашій санітарці. Поламав я руки й ноги, ребра перебиті, ніси вуха вже на місці, ниткою пришиті. Уночі я мотоциклом мчався просто степом і без фари не помітив трактора з причепом. З мотоцикла там лишилась тільки брухту купа. Сам не знаю, як із себе не зробив я трупа. Тільки ти не падай духом, нічого журиться. Кажуть, нібито в газетах вийшла знов таблиця, а в мене лотерейки є в пальті новому. Я, звичайно, ще не скоро повернусь додому. Розшукай ті лотерейки, перевір на щастя. Може... Про красу і силу.
Є у мене телевізор, дуже гарна штука. Тут і фільми, тут і п'єси, тут тобі й наука. Увімкнув оце недавно. Немає картини. Сидить диктор, розказує останні новини. Скільки вироблено сталі, човуну та коксу. Потім стали показувати змагання по боксу. Мене така передача зразу ж захопила. Бо кажуть же, фізкультура – то краса і сила. Вийшли, значить, два боксери, сильні та здорові, кулаки в обох, неначе гирі двопудові. Один майстер заслужений, другий майстер просто. Один важить 115, другий 90. У вищого руки довгі, як оті голоблі. Видно м'язи, мов під шкуру хтось напхав картоплі. Нижче руку високому потиснув, як другу, а той йому тиць під носа свого кулацюгу. Закрутились, завертілись на вузькім помості, гатять в груди кулаками, аж тріщать їм кості. А між ними біга третій, видно важна цяця. Він у них якийсь начальник, бо його бояться. Саме таке товстопузе, навіки пропаще, а боксерам показує, куди бити краще. Бились, бились, потомились, перестали битися, телевізор показує крупним планом лиця. Одне око геть запухло, друге ледве бачить. Це така у них виходить краса і сила, значить. Відпочили, затаскали руки в рукавиці, той, що нижчий, як торохне вищого по пиці. Ну, а вищий, як посуне на нього в атаку, як підскочить, та як двине прямо в мордяку. На додачу, як погладить кулаком голівку, той хитнувся, став на брови і впав на долівку. Отак прямо й гепнувся, наче лантух проса. Іскри з нього полетіли із очей, з носа. Сидить, бачу, міліція між людьми у залі і спокійно поглядає, що то буде далі. Не бажають лізти в драчку, бережуть мундири, а пузатий став і лічить. Раз, два, три, чотири. Лежить збитий на підлозі, ногою не дригне, а той лічить та дивиться, чи він скоро гине. А той, що збив, стоїть собі з кимось там базіка. «Завіщо ж ти, – спитать його, – прибив чоловіка? Він же тобі поклонився і руку потиснув, а ти його, як довбнею, по кумполу свиснув. Може, в нього малі дітки і старенька мати, а ти його прикандечив. І що ж будеш мати? Дадуть тобі якийсь кубок за те, що так свиснув. Тобі глечик, а у нього, може, череп тріснув. Як він дітонькам покаже розбиту мордяку? Вони ж будуть труситися 3 дні з переляку. Фізкультура, фізкультура, що ти наробила? От